Вони ще студенти, проте вже готові стати на захист нашої держави. Хлопці закінчують дворічне навчання на кафедрі військової підготовки Національного університету водного господарства та природокористування. Втім, офіцерське звання їм присвоїть ще не скоро. Відтак, до Рівненського обласного військомату командири взводів військової кафедри водника прийшли з чітким проханням – прискорити цей процес. Виражаємо, як сказати, таку ініціативу, щоб нас на кафедрі військової підготовки провели дострокове проведення навчальних зборів, здачу випускного іспиту, прийняття військової присяги на вірність українському народові, ну і атестації на присвоєння молодшого лейтенанту запасу. Зазвичай, розповідає Сергій, навчальні збори у них відбуваються влітку. Втім, зважаючи на події, які стрімко розвиваються в Криму, чекати так довго не хочуть. Відтак, своє прохання командири взводів військової кафедри виклали у відкритому зверненні, яке передали обласному військовому комісару Дмитру Оксенюку. Отримати відповідь від військового комісара області нам не вдалося, оскільки пан Оксенюк до журналістів не вийшов. Натомість свою позицію на звернення студентів військової кафедри він озвучив одному із командирів взводу. Звернення в руки військовому комісару передав Дмитро Бондар. Хлопець, каже, полковник Оксенюк їхню ініціативу підтримав. Щоправда, чи вдасться її задовільнити зараз, не знає. Пояснив, що він не уповноважений змінювати навчальний процес, скорочувати його. Це повноваження Міністерства освіти. Крім того, на даний момент проводяться операції по мобілізації, і якби студенти нашої кафедри не будуть пріоритетним завданням, а навпаки, скоріш за все, навантаженням. Ми це все прекрасно розуміємо. Крім того, нам пояснили, що у випадку війни нас безперечно дуже швидко призвуть, і ми також будемо захищати нашу країну. Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».